Закупити продукти на Великодні свята тернополяни зможуть на ярмарку. У департаменті агропромислового розвитку пояснюють, такі торговиці у тернополян користуються великим попитом. На передвеликодньому ярмарку городяни зможуть придбати усе, аби святковий стіл був багатий на страви. Аграріями області буде представлено широкий асортимент продукції. Насамперед, це м'ясо та кобасні вироби в асортименті. Так само будуть цукор, круп'яні вироби, м'ясні вироби, овочева продукція, тобто продукція агропромислового комплексу. Ярмарок – це можливість для тернополян придбати продукцію місцевих підприємців, а для підприємств – без посередників продати вироблене. А от заманюватимуть покупців на ярмарок цінами. У департаменті агропромислового розвитку обіцяють, вони суттєво відрізнятимуться від тих, що на ринку. Ми проведемо моніторинг ціновий по всіх торговельних точках, тобто і ринок, і супермаркети, і враховуючи те, що ціни будуть від виробника, це буде зменшена ціна в межах 10-15% буде дешевше, ніж на ринку чи іншій торговельній мережі. Ярмарок відбудеться 27 квітня. Торгівлю організують одразу у 4 мікрорайонах Тернополя. На перехресті вулиць Дружби Миру, на вулиці Лесі Українки, на Майдані мистецтв у центрі та на майданчику ринку Галицький.